Олімпійське містечко в Миргороді на честь Олімпійських ігор в Токіо. В цьому містечку будуть представлені всі ті ж види спорту, які представлені на Олімпіаді в Токіо. Україна завжди славилась своїми спортивними талантами. І саме тут протягом 2 тижнів ви зможете дивитися Олімпійські ігри наживо, отримувати консультації фахових тренерів, фахівців своєї справи, а також спробувати свої сили в тих видах спорту, які представлені на Олімпіаді в Токіо. Тож бажаємо успіхів нашій збірній. Завітайте в наше містечко!